Інша цікава тема, яку хотів з вами обговорити, це новини про те, що росіяни наче почали використовувати оптоволоконний кабель для зв'язку зі своїми дронами. Іначе цей кабель може забезпечувати їм зв'язок на відстань до 10 кілометрів. І тут цікавить ваша думка саме як фахівця у сфері РЕП, бо коли росіяни розповсюджували ці повідомлення, вони зокрема заявляли, що такий зв'язок він робить, унеможливлює подавляння такого дрона засобами радіоелектронної боротьби. На вашу думку, чи от взагалі це винахід, чи це не винахід, і наскільки це ускладнить нашим військам боротьбу з російськими дронами? Давайте почнемо з того, що насправді дрони на дротах літають вже давно. Використовується та технологія для того, щоб робити певні можливості поширювати. Наприклад, якщо ми кажемо, як в якості ретрансляторів, в якості, наприклад, там розвідувальних якихось дронів, або які виконують функцію там радіоелектронної розвідки навіть. Тому це не щось нове. Але з огляду на те, як зроблено фото, що це ударний FPV-дрон, який на таку велику кількість, на таку дальність може летіти за рахунок оптиковолокна, ну це згадується, розумієте, можливо, в світосприйнятті росіян, які привикли використовувати R010 телефони з польовим дротом і бігати оце з катушкою по полю, це от для них, мабуть, якийсь такий асоціативний ряд з Совєтським Союзом, з Второю мировою війною, отечественною, як вони говорять. Тому це, можливо, щось на кшталт цього. Знов таки, хочу звернути увагу на інформаційні вкиди, які з'являються в нашому суспільстві. Це от приклад дротової FPV, котрий може 100% запутатися в кущах і, знаєте, як та собачка на привізі не зможе вирватися. По-друге, давайте згадаємо щодо машинного зору, яке нам показували, що там начебто росіяни почали використовувати машинний зор на FPV. Ну, не бачимо що зараз активного використання. Тобто, можливо, цілком реально, що якісь кулібини придумали, от спробуйте таку штуку на полі бою, як воно буде. Ну, якщо воно сфотографоване з'явилось, то значить, мабуть, не працює. От я би такі висновки робив, тому що насправді є певні обмеження щодо там використання їх в якій якості. На чистому полі можливо, але ж знов-таки, давайте згадаємо різні засоби ракетні, які там керувалися теж на дротах, і там дальність дії була 2 кілометри, наприклад, коли можна було цією ракетою, яка з птура вистрілює і далі летить з проводами, і її керують далі. Тут 2 кілометри, ми кажемо. Зрозуміло, що оптиковолокно, воно більш легке, тонке, але все одно варіант того, що це оптиковолокно десь об щось заціпиться, порветься або розірветься, цілком вирогідний. Тому, знов таки, я думаю, що ці кулібінські девайси треба просто сприймати як чергове ноу-хау з боку аналогів